Підійшов час до заміни масла і вже на комп'ютері світиться заміна, так? Сервіс світиться, вже пора обслуговувати і наїздив я 1027 кілометрів. Зараз у нас виходить перша ТОшечка, підтяжка, протяжка ланця, підтяжка всіх болтів, заміна масла. Воздушний фільтр міняти не буду, я думаю, сенсу немає. Що там у нас ще з такого? І всю підвіску, всю прогресію перемазати хочу. По рекомендаціям взяв ось таку змазочку. Вона не високотемпературна, але вона відштовхуючу воду має. Іменно ось така S2. Коротше, як будете шукати. От. Фільтр у нас іде від, я не пам'ятаю, зараз глянемо. Фільтр від 525-ки підходить. DS 525X. Це той самий фільтр, що у 800. Масло у нас, значить, буде таке iPhone 10W40. Синтетика. Я, кстати, не знаю, там щось злізе приблизно 3 літри. Це полусинтетика? То що синтетик 100%. От, розкручуємо захист зараз, знімаємо маятник потім. Чи прогресію, як це правильно називається? Прогресію будемо по одному болтику витягувати. І треба тут все перемазати, щоб воно не поржавіло затей. І ще така ситуація сталася по дорозі. Їхав і порозкручувалися всі болтики супорта. Тому зараз будемо теж їх ставити на фіксатор USB. Будемо встановлювати, закручувати на фіксатор. Я вчора трошечки дотягнув, але думаю, що так стукає. То виявляється, ось тут розкручувалися ці два болти, тому рекомендую їх на фіксатор зразу поставити. Ще, кстати, приїхав візор на пошті, треба забрати. Той трошки затемнений. Не знаю, як воно буде, але щоб типу трошечки в стилі було. Ну, мог він ловить значно. І плюс тут ще буде додаватися 5 см вище, хоча воно мені, в принципі, візор навіть не забруднює, навіть на цьому. Якщо ще плюс 5 додається, то взагалі буде шик. Так я виключаю, бо садить. Тут, кстати, зробив собі GPS такий. На кнопочку тут собі присобачив. Бемс. І Apple Car, CarPlay включається. Собі можеш під'єднатися до телефона. Відповідно, тут собі виводити інформацію зразу на екран. Бо тут трошечки колхоз. Ну, ви самі знаєте, блокуєш телефон, воно не працює. Це мінус тої приборки. Де тут у нас болтик зливо? От коректно там. Зливо. Два які є. Один тут. Один шестигранник, один. Він так, запханий? Так. І фільтр так запханий, прямо під цей каталізатор. Фільтр дуже плотно. Треба почекати, щоб пустив, бо інакше діла не буде. Тут, напевне, спершу з підвіски, чи дай перше того перекручу. Підвіска гаряча. Давай тоді цей. Тут, по суті, весь мотоцикл на одних зірочках практично. Ну, там десь більше, десь менше, але в загальному тут два ключа, які йдуть. Ну, от на супер трошки більше йде. Попробуй цим. Коротше, зараз будемо ставити на фіксатор. А де ти фіксатор кинув? Трошечки синього фіксатора, я думаю, добавлю і не помішає, тому що його баню відкручуватись. Думаю, калати. Я вже думав, що, чесно кажучи, що це ланц. Бо ланц трошечки або розтягнувся, або просто попустився. Ну, вроді було нормально тоді, ні? В перший день. Чи ми не дивилися? Ми не дивилися. От. Коротше, я думаю, що з двох сторін зараз порозкручуємо по черзі. Трошечки фіксатора йому там не помішає. І може ще десь. Побачимо. Ото треба на фіксатор обов'язково ставити, бо тут позриває то все нафіг. Може його теж змусити на кінці, ні? Фіксатор тут нанесемо, а в кінці типу чуть змазки, щоб воно не ржавіло. Та й таке, кстати, по цьому, що у нас бачок розширительний, прям все нормально. Нічого не жре, нічого не тече, тому що з 300 є така проблема, що підтікає. Десь там спеціально такий зливний, отвір, сересальник давить. Ну тут вроді поки що тишина. А рама якась така худенька знизу виглядає, капець, я не знаю. Як в ровері чисто. Така як бокові дуги. Знаєш, без цього взагалі типу нормально виглядає, а то знизу, блін, чисто як ровер якийсь. Але де зливний болт, от хизи, зараз будемо шукати. Ой, гаряче йому. Сьогодні у нас скільки? 30 градусів буде. Я проїхався, ну він нагрівся до 83, то коли під'їжджав. Я ж спеціально глянув. Змазочка, якого кольору? Пахне я. Червоно. Нормально. Знаєш, цей, як то, Погнали. Погнали робити. Бо час летить, як будемо робити. Трошечки змастили, щоб в кінці не ржавіло, тою змазкою, яку я показував, і чуть-чуть на різьбу дати. Зможеш з двох сторін. То воно там намертво не закрутиться, бо тут не намертво, не хватить. Трошечки фіксатора. І погнали. І по черзі. Так. Цього треба ще буде попідтягувати, бо ми, може навіть зняти буде, подивимося по часу. Фіксатор? На фіксатор ні, а перемазати оцю втулку можна. Там теж вода потрапляє, особливо коли миєш. Там теж попущений. Я вчора ж не дотягнув, я вчора, коли глянув, то теж і верх був попущений, тому кажу, всі зразу 4. З усіх сторін садимо на фіксатор, все, ну його баню. Бавитись. Раз.
Скільки там того діла. Та воно, блін, воно ще й так калатає, ну, чисто супорта, як розкручені, блін, бігають. Бам-бам-бам, по бокам стукає. Танц теж, напевно, ще підстукує, бо він попущений був. Там... Головне потім розкрутити, бо такої зараз Та ти чуть-чуть, а там воно не сквозне, то, значить, кінці би не мало. Будемо висверлювати в кінці потім колись, коли прийдеться міняти колодки. Якщо ні, продам. Дешево. Зараз ще з іншої сторони буде красиво. Потім вже, напевно, до підвісочки наступним ділом. Так, це у нас ліва сторона. Тут частіше навіть болт сам по собі. Там скоріше за все, може, вже щось попало. Він був попущений давно вже, значить. Там той болт. Тому перевіряйте, коли приїжджає зразу супорта. В будь-якому мотоциклі. Треба бажано всі перетягнути такі видимі болтики. Ні, робочі самі основні, бо це таке. Трошки, але нормально якраз буде триматися. Цікаво, за скільки воно застигає, ото я не читав. Треба буде чекнути. Коли ти будеш наступний раз розбирати, тоді точно застигне до того часу. 100%. Цікаво, що колодки стоять, чи якісь оригінальні, типу, чи їхні? Я думаю, що, я знаю, якщо Нісан, я думаю, що Нісан не поставили, якщо Нісан робить. Перші оригінальні, наступні будуть ні. Які будуть, такі будуть. Ну, ті тормозять файно. Так, всі, значить, направляючі, чи то не направляючі, як називаються правильно. Всі болти супорта вже перемащені, змащені на фіксаторі. Тепер розбираємося з підвіскою. Знімаємо шток центральний. Напевне, треба буде поставити щось під колесо, щоб воно так стояло. Розвантажити цей. І будемо змащувати просто сам шток і всередині дивитися, чи там є масло. Мало би бути, але я дивився, що перемащують. А то що за штука така? Оця гумка. Для чого вона? Для чого вона тут? Я її перший раз бачив. Та може і забагато навіть, щоб ну. Акуратно. Витягувати треба шток по черзі. Ну, на відосах англомовних я дивився, там спокійно воно все витягувалося. Без якихось проблем. Ніхто нічого не відвалювалося, нічого не падало. І навіть сильно не просіло. Тут трошечки якась змазка навіть була. Мінімальна, але і вода, чи то вологість попала вже навіть. Ні, це змазка. Аж всередині не видно. Зараз пробуємо відвести аморт. Не можу глянути, бо трошки перезавантажили сильно підвіску. Треба чуть-чуть розвантажити. 3 болтика треба. Обработать. А, чи навіть 4 там ще зверху. Ще зверху є. Може взяти зняти повністю? Слухай. Що зняти? Він по черзі, ладно. По черзі буде. Я просто хотів глянути, знаєш, що там, чи є всередині в маятнику самому. Втулці? Та. І за Сайлентбокс чи стоїть. змащено там, поняв? Там сайлентбокс стоїть. Все, я поняв. Але там воно якесь вологе трошки. Вода все ж таки, напевно, потрапила. Може всередину трошки натолкати? Там не потрібно. Сюди дали на цей. Ну давай. Я припіднімай трошки. Добре, що є центральна підножка, правда є. Насправді важко ставити на неї самому. Можливо, але важко. А з кофрами 4 взагалі практично неможливо. Все, закручується назад. А чекай, може треба було попробувати витягнути ту херню, чуєш? Запресоване. Ми то виріжемо. Дай болтик. Динамометричний візьме. Зараз кажуть, не міряємо. Зверху тут аморт регулюється, знизу аморт регулюється прям ключиком. Але я, чесно кажучи, ще нічого не регулював, тому що я взагалі не шарю в цій підвісці, як воно там хотілося би. Ну зараз вона досить м'ягенька, типу, з пасажиром зжимається, напевно, ще жорстче. Колись, може, щось підкручу, але поки що туди не брався. М'ягко їде та їде. 15 і 17? 15 і 17. Єсть контакт. Ну, воно таке, не знаю. Ніби вода потрапила, а може і ні. Це воно відтягується, така ж не витягується. Вот. Це втулка. Ну, подивіться, чи змазано. А тут підшипники все ж таки. Ну, намазати Вони змазані. Вони гарно змазані. Всередині? Угу. Чуть-чуть ще додати. Красиво. Все добре там? Так, м'ягенькі, все чистенькі. Маслі. Коротше, все тут перемазано, гарно. Але трошки можна додати втулку. На втулку саму змастити. З тої сторони, щоб теж все було чотненько. Да, все ж таки центральна прям рятує жорстко. Ото бляха знімати. Підкату не потрібно. Да, знімати то все треба. Ти саму цю перемаш. Та втулка зараз із цей леже, розумієш? Ну я про той казав, з верхньої теж так само було зробити. Я думав, що сайлентблок, а то ті сальники. Втулочка і сальник. А ну чекай, там всі підшипники були? Чи вже відпадали? Пару пальців загубили. 1000 кілометрів вже нема. Центральний ігольчастий. Все гарно, можна більше навіть трошечки дати. Зараз втулочку. Я не знаю, яка то, але ми не мастили. Ми дві типу, не витягували, рахую по то. Все перемазується, поки мотор розстиває. Тут теж, напевно, будемо перемазувати і ланц підтягувати. Тут у нас теж перемастили трошечки на кінчику. Дали фіксатора, щоб воно не пускало небагато, але трошки дало. І, напевно, шток центральний теж прийдеться промастити. Заливна горловина. Фільтр там трошечки дуже важко дістати. Доступ до нього. Ось тут він стоїть. В важко доступному місці. А там болт аж захований
зливний. Так що прийдеться знову розкручувати верхній, напевно, потім. Я ось, чесно кажучи, не шарю, для чого ця гумочка на вихлопі. Якийсь відбойничок. Може бути. А, може, Лапки. воно тримає лапку, що вона не калатала. Водопор. Тепер я поняв, для чого та гумочка. Що вона не калатала, поняв, по металу десь там ще. Зараз буде вилазити мастило. От ти що. О, красиво. Повилазило все з тої сторони. Зараз ще той штук і все ставимо по черзі. Центральний вже запхали, зараз ще, напевно, той верхній витягнути. Той, що від амортизатора ми вже витягували. Перемастити, щоб все було по красоті. Якраз за той час моторчик остиває. Він ще гарячий, правда, бляха. Такий досить. Вихлопустив? Ну так. Там нема, вони шестигранник іде. Кстати, Lance, щось якийсь SFR фірма, не знаю. Якась фірма непонятна, але треба вже підтягувати. Все, на продаж. Це як жарти в цьому йдуть. Щось не то, зразу на продаж. Давай розіграш краще за 100 гривень проведемо. Теж буде нормально. Але мінімум 1000 чоловік. 1000 чоловік, ну та десь так треба. Витягуємо шток. Трохи від Керхера взагалі спокійно туди загнати можна. Та загнати можна, але ще не спіло попасти. Перше стоїть в сухому місці. Кочегарить. Хорошо, тепло. Що, виноград згорів цього року? Яблука будуть. Виноградику жопа. Так, ще один шток верхній, потім центральний і ще один. Коротше, ще... Тут не було, то смазка. А на смазку поприлипала всяка ерунда. Будеш впевнений, типу, до наступного ТО, що ти все там промастив і менше того шлаку в голові. Змазка є, але додати, як то кажуть, не помішає. Крутили і нарешті докрутили. Все тут вже перемазано, гарненько, зібрано. Залишилось тільки заднє колесо, шток перемазати трошки. Ну і переднє теж, напевно, знімемо, подивимося, що там, як воно. Мотор довго остиває, ще досі не остив. Остиває, ніяк не остине. Мушки наловило, прям капець. Застигає, потім не відмиєш, блін. І все. Тут якось вода з болото попадає, не знаю яким чином. Так, ти ті болти змащуєш, вони, блядь, порозкручуються. Та вони, блядь, скузнячі, то всяке буває. Їх ще не затягуємо, так наживе, бо будемо так розкручувати зараз. Все перемазується, все змазується. Буде діло з того всього. Розкручуємо тепер переднє колесо, болт вже зараз буде витягувати. Ну і ланц підтягнути, в принципі, з тим все, і потім хіба тільки масло, фільтр поміняти прийдеться. Треба завантажити жопу, тому що передок важкий і важко, в принципі, буде витягувати шток і піднімати, і тримати його. Тому зараз будемо щось думати, як завантажити, щоб воно все трималося. От технологія, як загрузити задок, щоб вперед піднявся. Надіюсь, то все не навернеться, бо буде дуже весело. Навернеться буде ще буде там легше. Витягувати вже не будемо. До речі, там втулка змазана була, ще тоді я показував попереднього разу. Це не втулка, як то всередині називається. Щоб воно гарно сиділо всередині і там вода не потрапляла. Буде гарно. Все змащено. Пам'ятаю, не можна то змащувати, щоб воно не крутилось, типу. Там скільки людей, стільки думок. Кожен свою технологію хоче реалізуватися. Побачимо, як ти помочи. О, пішла. Все, вилізла. Все. Скільки смазочки. Ну, все на змазці тепер, коротше, буде. Ну, що тут ще залишається? Трошки є. Ще задня втулка і масло поміняти, фільтр. Воздушний у нас стоїть тут зверху. Ця кришечка знімається. Демпфер розкручувати треба. Кстати, можна буде переглянути, чи там, типу, він плотно стоїть. Напевно, все ж таки полізу. І переглянути треба, чи там десь не попадає пилюка. Просто може бути, що він не дуже прижатий. Так, розкручуємо нижній болтик. Він по водійській стороні зліва. Зараз буде масло горяче. О, це хай так тече гарно. Одразу нам ніде не потрапляє. Потім витягнемо той шток. Вийде, досить чисте масло. Подивимося на фільтр, бо на фільтрі все залишається, все Ну структура. так, ну фільтр треба хіба розрізати, певно. І добратися. Тут корок прям класно зроблений. Треба того, напевно, буде знімати. Чуп-чуп, щуп. Ага, де тут мірка? Мінімум. Тут максимум, понятно. Так, то масло зливається, що у нас там? Заднє колесо. Метал, не знаю, майже цей штанген? А ну заміряй скільки. Я думаю, десь тройка метал. Скільки метал тут має? 3 мм. Тройка, я вгадав. Типу, в принципі, це йод, як штатна. Зняли заднє колесо. Тут змазочка, в принципі, виявлена. Десь там всередині. Там видно, прям просвічується. Ми все рівно шток ще змащимо всередині, щоб тут не потрапляло нормально. Ну і сальничок, в принципі, живенький. Понятно, 1000 км тут ще. Нумерація, може комусь цікаво. Видно, не видно.
Фірмові тормоза. Спереді не дивився, кстати, які там тормоза. Колоточки, може десь пише, може і не пише, але я вже і не побачу, бо ми вже поставили колесо. Ось, ну, ззаді хоча б видно, що фірмове. Тут, кстати, ось такий собі захист примудрив був, щоб не перебити АБС-датчик. І все, зараз будемо змащувати, заставимо колесо, масло зливається. Фільтр, гляньте, який тут фільтр стоїть. Масляно. То грубої очистки, та ти кажеш? Так. Там, напевно, магнітики всередині, сіточка. Все чистенько, нічого тут немає. Взагалі ніякої стружечки навіть не бачу. Чи тут була капелька маленька. Воно якось трошки болтається, може воно розкручується з цього основного. А, може воно типу, через той фільтр прокачує в основний масляний. Так як фільтр грубої очистки. Жорстко. Але магнітики я, правда, не бачу. Всередині, по крайній мірі. Масло чистеньке було, правда, тут каністра така. Після дизельного масла. Після дизельного масла. Так, працюємо далі. Шток змазуємо, ставимо колесо. Так, закручується вже колесо, виставили. Чітко по провису у нас. Ого, щось перебор тепер. Зараз ми завантажимо. А ну чекай, розвантаж його. Що? А давай розвантаж. Втулку ще ззаді затягуєш. Ну так, то намертво. Треба на не 25,7, а 25, напевне. Все по новій. Ми вже затягували, а тут вже перебор трошечки. Погнали ще раз штани циркулем міряти. Поки що масло ще не заливали. Зараз все буде. Так, пішов молоток в діло. Він такому важкодоступному трошки місці. Хіба бляха різьбу не зламає. Фільтр з горем пополам розкрутили. Трошки попродірявлювали. Всередині все розвалено. Пружинка там. Трошечки масла. Зараз будемо встановлювати, заливати нове. Новий фільтрик. Заливаємо фільтрик масла. Все чистесеньке. Зараз будемо накручуватись туди. А там треба було протерти, кстати, там все в старому маслі, в багні. Пропотіться. А, і треба було ще ту сіточку запхати перше. Це все повитікає. Протирається все гарно. Зараз заливаємо нового маселка. Ну і треба буде скинути сервіс. О. Фільтрик вже готовий до встановлення. Закручуємо акуратно. Пропочка закручена. Назад. Закручує від руки, не треба затягувати ключами, бо потім такий геморой виходить, що треба розкручувати всякими приспособами. Взяли через тряпочку, закрутили. Спокійно, просто що неудобно, не було б цього вихлопної системи, то було удобніше, було б де впертися. А тут з тої сторони рама, з тої сторони низ, з тої сторони вихлопне і не долізти ніяк. Якщо знімати, то краще зразу взяти сйомничок і відкручувати сйомником. Або знімати хіба штани, але штани знімати то всяке буває. Поки новий мотоцикл зняти можна, а потім як прикипить, то вже буде не мертво. Все, від руки затягнули і достатньо. Протерти там, щоб було видно, чи не підтікає. Раму протри там, да. Все, зараз будемо заливати маселко. Це вже твій. Приспособа така в домашньому виконанні. І заливається масло. Тут десь 2,8 треба пробувати, 2,6 можна починати. І вже щупом дивитися потім, яке влізе. Масло тут 4 літри, ну там, по-моєму, навіть 4,100 чимось. Все по міточкам стоїть, тут все по штангному циркулю виставлено. Тепер залишилось До долі міліметри. Так, хіба залишилось залити масло і скинути сервіс. А наступний буде на 6 тисяч по комп'ютеру, мабуть, писати. Ну, зараз провіримо. Масло вже залито. 2,5 літра залили наразі. Трошки некомфортно, бо тут ця штанга мішає. Так, зараз витягнемо, глянемо по мірці, скільки воно покаже, а потім щось заведемо, напевно. Лансін. Так, то все від лансін. Що по мірці? Ого. Ціла мірка. Забагато чи що? Треба прогнати перші фільтра. Ну так, зараз заженемо. Бо по мірці вже забагато. Зараз вижене десь через колесо. В камеру надує. 2,5 літра, щоб ви розуміли, то навіть треба 2,4, напевно, наливати, пробувати. Тут у нас, значить, сервіс світиться. Заходимо в меню. То ось ця кнопочка. Заходимо в меню. Інформація. Обслужування. Можливо, якась швидша комбінація. І зброс. Все, от наступний зброс на 6 тисяч буде. Все, ми виходимо. Зараз ще, кстати, дещо дуже головне зробимо. І ось так треба зробити бак. І вибрати нормальну мову. Все. Ключик пропав, наступний сервіс у нас на 6 тисяч. Зараз заводимо. Перша заводка і доливаємо ще маселко. Трохи багато, чуть-чуть. Щоб воно затекло, типу, в той. Я думаю, може ще разок навіть крутанути. Так, крутанути трошки краще буде. Зараз ще раз крутанемо. Доливаємо, якщо там потрібно долити. По крайній мірі, щоб планувалося. Тут такий GPS-ик поставив собі, провів проводочку. Точніше, CarPlay.
по блютузику. Все класно працює. Я вже казав, що тут не дуже екранчик. Ну, якби тут гарно було б блокувався телефон і CarPlay, тут працював взагалі, бо йому ж, ну, типу, гарно було все. Але, в принципі, з тим гарно виглядає так. Бляха, якийсь Африка. Як Тесла. Африка Твін. Так, жорстко виглядає. Все, зараз, коротше, хай трошечки постоїть. Будемо дивитися рівень масла, що там у нас по щупу. Антифріз є, тому, в принципі, доливати не треба. G12 плюс можна лити, там різниці сильної нема. Провіряємо щуп. Знаю, чого треба закручувати в різьбу, чи не треба просто закручувати? То що, просто запхав і все? Ну, сильно не закручувати, не глянь. Отак. На мінімумі. Ну, більше мінімуму трошки. Можна чуть-чуть ще влити би. Чуть-чуть доливаємо. 2,5 десь треба. Так, десь 2,600. 2,6, так як, в принципі, і писало. Ще менше, чим більше, чи більше, чим менше. Ліпше більше, ніж менше. По маслі так працює. Видно, по-моєму, масло навіть гоні. Це, в принципі, все. Зараз ще знімемо фільтр повітряний, переглянути, як він там сидить. І трошечка готова, сервіс уже скинутий. Ось такі ось пироги. А, ну і захист потім знизу накинемо. Зняли демпфер руля, там буквально на 2 шестигранничках. Знімається все дуже, дуже легко. Тут ось цей пластик, не треба розкручувати цей фільтр-бокс повністю, просто оцей витягуємо. Тут є пуш, хоча не знаю, він працює чи ні. Треба просто підцепити нижче. Нажати і вверх до себе. Ну, тут є такі кармашки, що можна зацепити за них. Ой, тихо, не полямай. Ну, то не зацепає. Ось по кармашки ось ці. Ось так фільтр-бокс виглядає. Кстати, він чистенький досить. Він навіть намащ промащений тут якимось непонятним средством, але промащений. Ну так, щоб туди пилюка не залітала. Ще чистий наразі. Чистий трошки щось там вже. Опа, Ще би. повилітало. Можна, кстати, витрусити. Ні, ну трошки щось поналітало, всяке. Та то таке. Всякі. Ще міняти нема сенсу, тому що Так, хіба. міняти сенсу немає, але. Тут все чітко, значить там нічого не потрапляє. Є ось там дирочка, кстати, от сквозна. Ну там Легко замітно. незамітно, блін. Точніше слабо замітно. От, але вона йде за фільтром. Типу, не знаю для чого. Можливо, для зливу води, якщо вода там якась попаде. Типу, дирочка. А, так, в принципі, все нормально. Не так, як 500, там дира якась за фільтром. А тут, типу, з тої сторони. Тобто, коротше, все нормально. Фільтр міняти 2 секунди. Фільтр. Бо Ну, на, цього, так, на, цього, на цього міняти дуже важко. Це у нас Kawasaki Versus 650. Так. Ти запхав типу ту фіню? Так. Воно вилазить щось. Оп, защолкується гарно. Зараз демпфер накидуємо. А ну, як він залазить там. Що, сів на руль? Там ще на руль має сісти файно. Сів? А, він там ж знизу ніяк не чіпається, то просто цей. Отут він хіба знизу тримає, тут тримається за раму. І там на 2 оці болтика. Все, сервіс, в принципі, скинутий, тут провірили, все чітко. Фільтр змащений, туди воздух, якийсь бруд не попадає. Воздух попадає, а бруд ні. Трошечка перша пройдена, тому, в принципі, на тому все. А як і далі кататися? Так, якось так. Надіюсь, може вам це відео буде корисним. Зараз ми ще захист забули поставити, хіба що знизу. З такого Ми забули, ми ще не доробили. не доробили. Все, що залишилося. Демпфер закручуємо, руль не потрібно знімати, в принципі. Ось. Хіба ту защолку, блін, трошечки важко поставити, бо то так кидав пазик, треба втикнути, потім того, щоб ті. Отут не зовсім ті болтики попадають. Важко трошечки сюди чомусь буває закрутити. Ну, може цього разу повезе. Так, зараз ще це встановлюємо, захист і все. І ще, може, де щось пройдуся, подивлюся, підтягую таке щось пластик, терепир до їзди. І десь влізло приблизно 2,8? 2,8 літра, щоб було трошки більше середини. Може десь під максимум навіть вже буде 2,8 літра. Ну, може, що питається, типу там фільтр. Нормально. Плюс ми заливали ще фільтр, тому майте це на увазі, окрім того. Не прям не під горло, але заливали. Так що, все. Якщо було корисно, лайк, підписочка. Ну і Підписуйтесь, дивіться, ще буде, продовження буде. Хіба початки. Подивимося на 5 тисячок буде. Чи доїдемо. Чи доїдемо. І попробувати покататись, так? Банка жива, ще Наразі. наразі. Так, в принципі, вписується в той дизайн. І ось так от. Все, лайкусики, дизлайкусики і підписочки. І наступна заміна на 6000 км по комп'ютеру.